Здравствуйте, друзья! Сегодня сниму видео, как поменять амортизатора. Вот амортизатор, який я буду ставити. Це старий в мене стався, він хороший, робочий. Второй був поганий, я його викинув. От. Хочу амортизатора поміняти. Щоб зняти амортизатора, нам треба відкрутити от болт, індесквозний, от гайка. І уверху. Тут погано видно. От гайка. От. Міняю в связі. Амортизатор робочий, але тарабанить. Все перепробував. Пошатав сам амортизатор. Вроді причина в ньому. Ну, зараз розберемо. Убедимося. Ребята, поміняв я амортизатор новий. Ну, старий, вернее. Стук. Ось стук. І так і остався. Знайшов я причину. От. Не знаю, треба варити. Получається, якщо видно, от, нормально видно. От. Палець, на який верхня частина амортизатора кріпиться. Він в мене одірвався, є маленький шат в ньому. От. І виходить, амортизатор при кочках шатається. І от верхньою частю б'є об кузов. У моєму випадку треба варити. Зараз придумаю, що то приколхозить. Якусь сюди резинки, кусок, щоб воно не так ступало. Тому що на даний момент немає можливості переварити. Ну, при першій можливості заварю. Ну, поки попробую резинку, щоб змягчити удар. Можливо, не такий буде стукіт в салоні. Ну, от моя причина в тому пальці. Всім приємних ремонтів. Надіюсь, що у вас такої проблеми не буде. Все, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім хорошого дня.